Метою даного рішення є затвердження та подальший контроль розроблених теплопостачальними та енергопостачальними підприємствами, районними адміністраціями, департаментом міського господарства, закладами медичного забезпечення, соціального забезпечення, освіти, культури та мистецтва, фізичної культури та спорту, КП міста, відповідних заходів щодо забезпечення підготовки міста до роботи в осінньо-зимовий період. В цьому рішенні прописані ці всі заходи, затверджені строки їх виконання та відповіді на всі інші питання, які повинні дати всі наші підприємства міста. І так, ми розбили... Розклали на три такі блоки. Перший блок – це топливний енергетичний комплекс, другий блок – це наші комунальні підприємства і третій блок – житлово-комунальна сфера. Топливний енергетичний комплекс. Відразу після закінчення опалювального сезону 2020-2021 років на підставі свого наказу комунальне підприємство теплопостачання міста – приступила до робіт з підготовки вже до наступного сезону. Були проведені гідравлічне пресування теплових мереж КП теплопостачання міста Одеси від всіх районних котелень, від всіх малих котелень підприємства на всіх магістральних теплових мережах. Це і магістральні теплові мережі 500, 600, нова 700, як ми її називаємо, і стара теплотраса від Одеської ТЕЦ 700 мм. Виконані роботи по заміні 3409 метрів погонних труб. Відповідно, ви бачили, у 2020 році така робота була на 1000 погонних метрів менше. В ході підготовки до опалювального сезону 2021-2022 років та в межах виконання міської комплексної програми енергоефективності на 2017-2021 роки додатково комунальним підприємствам були передбачені та проведені різноманітні заходи по ремонту теплових мереж. Ви бачите, що проводились роботи по заміні генерала, тут декілька прикладів, роботи проводились по генерала Бочурова 42, повністю замінена ділянка теплотраси. Площа Дерев'янка. Також була проведена заміна ділянки від АТ «Одеська ТЕЦ» діаметр 500 мм під залізничним мостом вулиця Одарія, 9. Також триває реконструкція, ще наразі триває реконструкція, бо ці всі заходи планується виконати до 1 листопада 2021 року з ділянки теплових мереж по вулиці Краснова від вулиці Транспортної до вулиці Артилерійська. І також йде примикання абонентів котельні акціонерного товариства «Холодмаш». Задля чого? Ці роботи виконуються задля того, щоб забезпечити наших мешканців якісним теплом. Це в нас покупне тепло, і в минулому опалювальному сезоні ми провели аналіз. Наші мешканці страждали від того, що ці підприємства невчасно та не за тими якісними показниками надавали тепло. Наприклад, якщо ми зробимо переключення від котельні «Одесхолодмаш», таким чином наші 9 будинків та 2 об'єкти соціально-культурного призначення будуть забезпечені якісним теплом. Також комунальне підприємство теплопостачання підготувало всі свої 144 котельні, підготувало їх в строк. Вся ця робота була завершена ще 1 вересня, так як і було затверджено рішення виконавчого комітету. Як ви бачите, в порівнянні з 2020 роком, станом на сьогодні, ще не були проведені всі роботи. Наразі хочу зазначити, що комунальне підприємство теплопостачання в цьому році дуже активно проводило всі ці роботи. Додатково зараз проводяться ще заходи, вони не закінчені, по заміщенню вугільних котелень в дитячих садках за адресами вулиця Чорноморська, Літакова, 41, проспект Свободи, 109, на електричні котли. І в школі по вулиці Мічуріна вже встановлена нова газова модульна котельня замість вугільної котельні, яка там була. Також проведені планові ремонтні роботи на усіх 116 розподільчих теплових пунктах. Відповідно, у 2020 році були виконані на станом на сьогодні ці роботи всього лиш на 88 опалювальних центральних теплових пунктах. І в результаті гідравлічного пресування і усунення пошкоджень у нас було виявлено в цьому році 731 пошкодження. Роботи проводяться по ліквідації всіх цих пошкоджень. Наразі в роботі ще залишилось 145 місць, це є пошкодження. А в минулому році ці пошкодження були усунуті від... залишилось 253 пошкодження. Наступний розділ – це комунальне господарство.
Вказаними в рішенні заходами передбачається перелік робіт з підготовки до зимових умов комунальних підприємств. Термін визначений в рішенні, ще раз хочу нагадати, 1 листопада. Ми тут зробили таку розбивку по нашим комунальним підприємствам, які заходи були заплановані, яким чином вони виконані. КП «Міські дороги» – це в нас підприємство, яке таке основополагаюче підприємство, яке займається підготовкою к осінньо-зимньому періоду і працює теж в осінньо-зимній період. До роботи в зимових умовах комунальне підприємство «Міські дороги» планує підготувати та переобладнати 107 одиниць спецтехніки. Тут є розклад, які це машини, це і спеціальні машини, які займаються прибиранням, і інша техніка, і грейдери, і екскаватори. Додатково хочу зазначити, що не тільки переобладнання техніки є підготовкою до осінньо-зимового періоду. Осінь – це сезон дощів, і тому додатково постійно проводяться комунальним підприємством «Міські дороги» роботи з влаштування колодязів дощоприймачів до рівня проїжджої частини, і також постійно очищуються дощоприймальні колодязі. Додатково комунальне підприємство наразі зараз проводить закупку піщано-соляної суміші. У підприємства ще залишилось на складах 1800 тонн посипкового матеріалу і 25 тисяч тонн буде заготовлено. Наразі зараз підприємством триває процедура закупівель протиожеледної суміші. Комунальне підприємство «Міськ Зелентрест». Термін виконання заходів теж листопад 2021 року. Наразі зараз триває підготовка техніки. З середини жовтня буде проводитися, розпочато буде проведення консервації систем поливу зелених зон. Заготовлено вже 40 тонн посипкового матеріалу. І наразі вже повністю наше тепличне господарство підготовлене до експлуатації в осінньо-зимовий період. У нас вже проведено і ремонт парникових рам, і обівка тих наших теплиць, і повністю проведене скління всіх теплиць. Наше комунальне підприємство – Одеське електротехнічне експлуатаційно-монтажне підприємство. Цим підприємством виконано було дуже багато робіт задля підготовки до осінньо-зимового періоду. Наприклад, у нас було декілька капітальних ремонтів. Це підземні пішохідні переходи на вулиці Люздорська дорога та вулиця Чернишевського, вулиця Пантелеймоновська. Виконані були ремонтний всього насосного обладнання. Також наразі закінчується підготовка наших 8 одиниць насосів до роботи в зимовий період. Також проведена очистка від мулу та бруду прийомного резервуару на насосній станції по газовому провулку, де в нас періодично виникає затоплення, підтоплення. І проведений профілактичний ремонт насосного обладнання за адресою Генуезька, вулиця Генуезька. Ну і додатково проводиться також нашим комунальним підприємством підготовка всієї автомобільної техніки до роботи в зимовий період і проведена закупівля солі та піску для посипання сходів на підземних наших пішохідних переходах. Наше комунальне підприємство «Одеський міськ світло». Тут роботи не зупиняються ні на день, ні вночі, але наразі разом з тим проведені роботи з утеплення і підготовки транспорту до роботи. Таким чином ще в нас поміняні ті кабеля, які провисали 0,8 кілометрів, замінені повітряні мережі на кабельні для уникнення обриву при ожеледиці. Проведення ремонт всіх шаф управління зовнішнього освітлення, всі ті, що ж заплановані цим заходом. І на підприємстві підготовлені всі системи опалення для того, щоб працівники комфортно себе відчували в осінньо-зимовий період. Наше комунальне підприємство – сервісний центр. Комунальне підприємство «Сервісний центр» розробило графік, ми його затвердили. І вже з 1 жовтня буде проводитися консервація фонтанів. Консервація фонтанів буде проводитися весь місяць, графік ви бачите. Поступово ми почнемо з тих фонтанів, які знаходяться в парках, скверах, і потім останніми в нас вже будуть ті фонтани, які знаходяться в центрі міста. Додатково ще наше комунальне підприємство «Сервісний центр» буде...
в зависимості з урахуванням погодних умов, проводити консервацію ставків в дендропарку Перемоги. Ми плануємо це проводити наприкінці жовтня, але якщо будуть гарні погодні умови або буде тепло, то ми консервацію ставків в парку Перемоги перенесемо на листопад місяць. Там буде утеплення насосної та артезіанської свердловини. Ну і на осінньо-зимовий період всі співробітники КП «Сервісний центр» вже закупили інвентар, снігоприбиральні лопати та піщано-солівну суміш, знов-таки для того, щоб уникнути травматизму при роботі на бюветних комплексах, при роботі біля наших прибиралень. І таким же чином спецпідприємство «Комбінат битового обслуговування» теж буде проводити до 1 грудня консервацію літніх кранів. Проведена вже закупівля вугілля, заготівля піску і підготовка приміщень до роботи в осінньо-зимовий період. Наше комунальне підприємство «Одеськ-Міський електротранс». Ну, тут підприємство вже практично підготувалось до роботи в осінньо-зимовий період, підготовили наші всі 8 снігоочисних трамваїв, підготовлені трамвайні колії, підготовлені об'єкти енергопостачання, врегульовані контактні мережі, таким же чином підготовлені всі 12 будівель та споруд з системами опалення. І наш дитяча оздоровча база відпочинку «Мрія» теж вже законсервована і переведена на осінньо-зимовий період. Наступний розділ – це житлове господарство. В підготовчий період до нового опалювального сезону 2021-2022 років в житловому фонді міста станом на 24 вересня було вже підготовлено та здано актом теплопостачальної організації 3681 внутрішньобудинкова система ЦО. Всього в нас 4200 систем. Ви бачите, якщо в порівнянні з минулим роком, то, в принципі, на сьогодні всі будинки, якими керують наші керуючі компанії та КП ЖКС, вже всі системи підготовлені та здані. Деякі занепокоєння в нас викликають будинки у ОСББ та житлово-будівельних кооперативів, але наші районні адміністрації працюють, у нас щотижня проводиться штаб по теплу, і ми вважаємо, що до початку опалювального сезону всі житлово-будівельні кооперативи та ОСББ свої системи центрального опалення будуть здані. Особливу увагу в ході підготовчих робіт приділялось підготовці систем центрального опалення на об'єктах соціальної інфраструктури міста, освіти, охорони здоров'я, соціального забезпечення, культури та фізичної культури та спорту. Всі системи готові. Якщо ви бачите порівняння з 2020 роком, з минулим роком, то в цьому році вже практично всі системи підготовлені, але в нас є декілька шкіл та декілька об'єктів охорони здоров'я, там, де закінчується вже наразі, де закінчення проведення капітальних ремонтів. І до 15 жовтня всі ці об'єкти вже будуть готові і до експлуатації в осінньо-зимовий період. В нас є перелік, ми за цим переліком ведемо постійний контроль. В рішенні виконавчого комітету вказаними заходами ще передбачено проведення комплексної підготовки 5192 житлових будинків, які знаходяться в управлінні наших комунальних підприємств міста до експлуатації в зимових періодах. Термін також визначено 1 листопада 2021 року. Як ви побачите на порівняльну таблицю, в цьому році вже в 1094, будь ласка, в 1094 будинках виконані ремонти покрівлі на площі 47,3 тисячі квадратних метрів. Проведено скління вікон та дверей сходових клітин, проведено ремонт дверей входів до під'їздів будинків. Також в нас всі комунальні підприємства житлово-комунального сервісу заготовили протиожеледні матеріали. І дуже велика робота проводилась зараз по відновленню теплоізоляції трубопроводів центрального опалення. Роботи, як я казала, ще тривають, і я хочу ще раз нагадати, що всі ці заходи з підготовки житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період тривають відповідно затверджених строків. Після закінчення цієї підготовки ми зможемо повністю розповісти, яким чином в нас проведена була ця підготовка.